нас не був студентом. Напевно, кожен із нас хоч раз після занять поспішав привести себе до ладу та відправитись на вечірку. Тема сьогоднішнього Fashion Time – вечірка студентська 2017 та як бути найяскравішою. Що ж обрати та як правильно поєднати? Кожи будет много, как и в прошлом году. Черное, такое total black, металлик, серебро, золото, начиная от одежды, заканчивая сумками, обувью и даже аксессуарами. Все одеть кожаное можно. Можно комбинировать со свитерами. Все зависит, насколько человеку, во-первых, комфортно, а во-вторых, подходит по стилю, по внутреннему ощущению. Білий верх, чорний низ – це не завжди сумна навчальна форма. Бездоганне чорно-біле поєднання шкіряної спідниці зі шнурівкою та футболки з жартівливим принтом, в яких ти точно не залишишся непоміченою на вечірці. Білі кросівки, суперстарий та чорний шкіряний рюкзачок і яскраві окуляри з сонячними жовто-гарячими лінзами. Наш другий образ спеціально для шанувальників спортивного стилю – чорний total look. Костюм із коротким світшотом, який вигідно підкреслює фігуру. І в доповнення чорні мокасини на шнурівці, яскравий акцент – сумка, бананка мандаринового кольору. Наш третій лук – це поєднання спокійного хезлнуту та трохи агресивного і водночас жіночного чорного. Комфортний джемпер з відкритими плечима і екстравагантні штанці зі шнурівкою та шкіряними вставками. Чорні кросівки та невеличка родзинка – аксесуар, витриманий в колірній гамі луку. Отже, збираючись на вечірку, можна виглядати ультрамодно та оригінально і при цьому почувати себе комфортно.